Вітання в ефірі телеканалу Віка, програма «Точка зору». Мій співрозмовник сьогодні лідер фракції партії вільних демократів Олександр Згіблов. Вітаю. Вітаю вас. Пане Олександре, поговоримо сьогодні про політичні справи Черкас. Зокрема, за цей тиждень відбулося досить чимало політичних подій у місті і, зокрема, в обраний новий виконком і секретар міськради. А перед цим також ухвалили головний кошторис міста. Ваша фракція не голосувала за бюджет. Можете, власне, пояснити, чому. Бюджет міста це такий дуже об'ємний документ, якщо перевести його в паперовий стан. Це десь більш більше 150 сторінок, такого знаєте, дуже маленького шрифту, в якому виписані всі статті витрат міста. І починаючи з 19 січня депутати міської ради збиралися кожного дня в дві години, так як у всіх є робота. Депутати міської ради це і не є. Звільнені з посад особи це громадська робота. З кожного дня дня, 14 годин і до пізнього вечора розбиралися з кожною статтю витрат. І за цей час. Депутати міської ради вже зекономили, були 25 мільйонів гривень. Трошки зняли зарплату чиновникам, зняли з, з таких непомірних витрат з відділу організаційного забезпечення, там з якихось там ну, вели, вели насправді великі кошти. Зекономили 25 мільйонів. Ці кошти були направлені на по пропозиції депутатів, направлені на підвищення заробітних плат в дитячих садочках і на харчування дітей. Щоб підняти сам якби, стандарт і поживності ну, харчування наших діток. І, на жаль, саме такі два три найбільших департаменти, де найбільше було сховано грошей нашими чиновниками, ми не встигли опрацювати. І це головне, це був департамент архітектури до кінця не опрацьований. Найбільший департамент і найбільше витрати це департамент освіти і департамент здоров'я. От і по нашим оцінкам там не вивчено депутатами, на які заходи витрачається біля 70 мільйонів гривень. І тому ми не голосували, тому що це непрозоре витрачання бюджетних коштів. Дякую, пане Олександре, за відповідь. І хотілося все ж таки почути ваші вимоги щодо прозорості до бюджету були почуті чи ні? Саме чому ми не голосували, наші вимоги не були почуті. Але... Маю надію, що вже з новим виконкомом ті всі е, не зрозуміли статті витрат, які є в бюджеті по цих трьох департаментах. Ми отримуємо відповіді і е, надамо і вам, і на суд нашої громадськості, телеглядачам, всім жителям міста, щоб всі побачили саме на які витрати е, підуть наші кошти, щоб не було нам тих пресловутих уже рамочок, де біля трьох тисяч штук їх замовили для нагородження там грамот. Од яких якихось невідомих подарунків і такого іншого, а Зрозуміло. це просто мільйони коштів. Мільйони кошти я вас почула, і ви говорите, що в бюджеті закладено чимало коштів на незрозумілі витрати, і нині ви не при владі в опозиції до мера, і зокрема до виконкому нового. Чи будете контролювати кожну копійку тепер в бюджеті? Звичайно, це наш обов'язок, і ми постійно будемо на як на, на, на чеку, як кажуть на російській мові. От я є членом бюджетної комісії. Практично не пропускаю всіх засідань. Якщо ми я побачу, що це десь якісь йдуть статті витрат не на ті моменти, які треба для нашого міста, для які потрібні для нашого для розвитку нашого міста, ми звичайно будемо піднімати питання і на сесіях, і в засобах масової інформації, і перед журналістами, і в соціальних мережах. Про це люди міста будуть знати. Повернімося тепер до нового виконкому. Яка ваша оцінка 11 цим обранцям? Знаєте, все, що не робиться, я взагалі по життю оптиміст. Знаєте, і все, що не робиться, я думаю, що це найкраще. Хоча мер заявив, що це його була шахова партія, я думаю, що це зовсім, трошки зовсім не так. Мер признався, що це він створив ці всі проблеми в місті, які були з прийняттям бюджетом, стероюзування депутатів, з приходом там, тих національних дружин і інших там, активістів на сесію. От, і якби це напруження, яке було в місті. Це все він створив саме для того, щоб створити цей виконком. Поживемо, побачимо. І я думаю, що цей виконком буде працювати краще, як минулий. Дякую вам за відповідь. П'ятеро членів виконкому. Нині Свободівці. І раніше ви були з ними в хороших стосунках, як буде нині? Знаєте, до сьогоднішнього часу ми були дійсно в гарних стосунках і маю надію і впевненість, що далі так буде продовжитись. Це потужна політична партія, яка завжди була на, ну якби, проводила свою політичну лінію і не дозволяла, не дозволяла розкрадати бюджетні кошти разом з нами. І чому я з оптимізмом дивлюся на цей весь виконком? Тому що саме п'ять свободівців там є, і думаю, що як політично відповідальна партія, вони будуть так само працювати. Тобто ви в опозиції до них не будете, наскільки я розумію. Зрозумієте, под, под, подивимося на їхню роботу. Це все, все це буде висвітлюватися. Я не е, така відкрита людина і відкрита моя наша політична діяльність. Ми не, не приховуємо своїх позицій і завжди їх готові з вами обговорити і з громадськістю. Зрозуміло вас на ваш погляд, що чекає новий виконком і загалом міську раду найближчим часом. Ну думаю, що перш за все треба стабілізувати ту роботу, яка була роз, розхитана, розхитана починаючи з грудня місяця. От повинна наступити така політична тиша в цій ситуації, і потрібно займатися. Перш за все господарством міста. Про це що я казав, що виконавча влада і мер це не політичні фігури, це господарські фігури. Розумієте, і вони відповідають за. Все господарство в місті, і те, що, те, що проходить те, що проходить в місті, депутати так, це політичний орган, і депутати в випадку з бюджетом вони делегують повноваження міському голові, щоб на ті чи інші витрати витрачалися кошти або через тих, через тих, деп, ті департаменти, яким делегують ці повноваження мер. От і вони мають повну. Відповідальний за те, що проходить в місті. і прибирання сміття, і, і і тепло в наших домівках, і гаряча холодна вода, і прибирання снігу. Це саме робота міського голови і виконкому. Аж ніяк це не знаєте, не, не стравлювання депутатів, як до цього було. Ці всі шахматні комбінації, які створював міський голова, як він каже, що він це робив спеціально, от вже ну, признався. Повинна наступити спокійна робота на благо нашого міста. Якщо це станеться, цей виконком буде працювати довго. Нагадаю, в ефірі телеканалу Віка триває програма «Точка зору». Мій співрозмовник сьогодні, лідер фракції партії вільних демократів Олександр Згіблов. Говоримо про політичні справи Черкас. Пане Олександре, тепер хотілося поговорити ситуацію, власне, із заявою одного обранця із партії Національний Корпус АЗОВ про те, що в назві клубу Черкаські мавпи присутні расистські такі відтінки. Ваша реакція була відчутна ще почута ще в той же день. І, зокрема, що вас обурило? Знаєте, взагалі обурило сам підхід, оцінка діяльності клубу, е якесь знаєте, натягування незрозумілого е для мене якби Питання расизм в клубі і таке інше в самій назві. Якщо подивитися в історію і розвиток цієї баскетбольної структури міста, то це, мабуть, одна із найпотужніших і структурованих структур, спортивних структур міста. І найбільше те, що ми бачимо гру в суперлізі Черкаських мавп, це. Якби ніякого комерційного і якби, цікавості в цьому як для структури клубу ця команда не представляє. Саме головне це те, що ми займаємося і підготуємо дітей. На сьогоднішній день в школі Черкаських мав займається понад 500 дітей, з них дві дівчачі команди. І, до речі, вітаю всіх наші дівчатка, які команді тільки два роки, а вони стали чемпіонами України. От. І в цьому я бачу головну, головну мету розвитку спорту в нашому місті. Адже наші вихованці вже грають в баскетбол, можна сказати, по цілому світу. І коли сталося таке ганебне, я вважаю, абсолютно ганебний випадок звинувачення клубу в якихось там російських моментах, я зараз трохи зупинюсь на цьому, то це, звичайно, мене абсолютно обурило. Адже, перше, з практики, Баскетбольних клубів світу, вони практично всі, або багато хто, особливо в Америці, мають назви звірів. Наприклад, всім відомі Чикаго Булс, Мемфіс Грізліс, Канзацькі Яструби, де в університетській команді, команді грає наша Надія і найкращий вихованець нашого клубу Святослав Михайлюк. Він вчора вночі, ну там Америка, знаєте, кілька часів, кілька годин ча, часові ці пояси. От, теж його ця ситуація обу, обурила. Також обурила е, наш на також нашого Антона. Хвилююсь, забув, багато, багато наших баскетболістів, які грають в Америці. Їх ця, ця ситуація абсолютно обурила. Розумієте, і для них, знаєте, слово мав понятко звучить як вихованець цього клубу звучить як комплімент. Розумієте? Тому що взагалі-то людина від кого пішла? Ці люди, які робили заяву, вони або не вчили Дарвіна, або не ходили взагалі в школу. От, і для них це слово виявляється якимось таким ну, образливим. Образливим, але це щось, мабуть, залишки якоїсь або того ртозатої радянської нашої держави в їхніх висловах, або залишки якоїсь там е, висловів із зони, де слово бик чи півень, чи е, там мавпа якесь є образливим. От, або це якісь там, знаєте, фашистсько-скінхетські такі вислови, які я, я чув в телебаченні по, по радіо і наприклад, ну, те, що є в Росії зараз. Ну, Воно ніяк не зв'язане з тим, що є в нашій е, родині Черкаських мав. Спортивній родині Черкаських мав. Адже ну, нічого образливого в цьому абсолютно немає. Адже мавпа завжди вправна, сильна. Дуже така, ну, якби координована в своїх, ну, в звичайному житті. І якщо ми виховуємо такими самими вправними, сильними і розумними наших дітей, то це, то, то це абсолютно добре. І те, що підняли цю хвилю, і ви бачили, яке обурення ну, не, не тільки в нас в Україні, а взагалі по цілому світу. Знаєте, нас підтримали баскетболісти з Америки, підтримали баскетболісти з Канади, саме Антон Білуус наш, який любить навіть навіть сприймає це як комплімент, коли на нього кажуть Мавпенятко. Розумієте, грає в Канаді. Підтримали баскетболісти Фінляндії, де там теж є команда Мавпи, тільки якось вони там називаються, ну, прив'язані до тої географічної ну, місцевості. Баскетболісти Польщі, Німеччини всі пишуть, що це у вас тут в Україні в цей момент проходить. Що це таке? Що це за люди, які е, мають таку думку, що в нас в місті є якийсь там расизм, а тим більше в нашому, нашому клубі. Ну, Я б не сказав би, що це дуже було розумно і взагалі конструктивно в цьому, цих висловах. Тому що автор, цього, цієї статті, чи як там допису, дуже хоче стати великим політиком. Розумієте? Але свої, за свою історію я не бачу, що він щось збудував і щось створив. Розумієте? І, звичайно, простіше на щось. Вже що збудовано і вибудовано, на щось зробити якийсь недолугий наїзд, чи щось самому зробити. Розумієте? І я ще раз повторюсь: в черкаській школі, в черкаській мавпи, навчається більше 500 дітей. Це діти, яких ми забрали із вулиці. Це діти, які не, знаєте, не вживають. І не лазять по поворотнях, не вживають пиво і, більше, і, і, і наркотики. Розумієте? Це діти, яких ми розвиваємо розумними, вправними і даємо їм путівку в життя. Перед ними відкривається Європа, Америка і взагалі весь світ. Зрозуміла Дуже вас, дякую. пане Олександре. На жаль, це все, що встигаємо на цю мить. Дякую вам за щиру розмову, вам, глядачі, за те, що нас дивилися. До зустрічі!